Ну, власне, це нове слово, будемо так говорити відверто, у мистецтві музейному. По-перше, форми подачі. По-друге, оригінальна дуже експозиція. Мене, як завжди, в кожної людини враження найперше, вони кажуть, як і перша любов. Все, що запам'ятовується, так і перше враження. Надзвичайно сильне. Я побачив Україну не просто сьогоднішню, а де її коріння. Крона і коріння. Коріння і крона. Тобто вже кожна людина, яка прийде сюди, і вийшовши на повітря, дихне його і скаже, слухайте, яка цікава історія, яка могутня нація, який великий народ і так далі. Це слова, які випливають з експозиції.